Коротко про стан справ в місті. Повітряні тривоги, на жаль, продовжуються, але на Черкащині є спокій. Тому дякуємо традиційно Збройним силам України. У нас продовжується волонтерський рух, зокрема в Масмілі. Я традиційно дякую всьому волонтерському руху. Ми на цьому тижні відправляємо декілька автомобілів з волонтерською допомогою для наших Збройних сил України. Продовжуємо підтримати внутрішньопереміщених осіб. Зараз готуємо ті автомобілі, які ми попередньо озвучували. Я думаю, до кінця тижня вони будуть готові. Ми обов'язково їх віддамо, передамо і повідомимо, кому передали для потреб Збройних сил України. В іншому в нас все гаразд. Об'єкти критичної інфраструктури працюють. Звичайно, є проблематика паливна криза. Це перший момент. Другий момент – це робота казначейської служби. Ми, на жаль, не можемо продовжити усунення аварійної ямковості по місту, тому що ми за асфальтобетон, на жаль, до сих пір не проплатили кошти Державна казначейська служба, але сподіваємося, що ці питання все ж таки найближчим часом будуть вирішені. В іншому все гаразд. По школам, садочкам я озвучував, що в нас вже 3 садочки працюють. Тому ви можете звертатися з приводу свідоцтв про закінчення середньої освіти. Сьогодні у нас є вже запевнення, що сьогодні вони будуть розвезені по навчальним закладам. І завтрашнього дня діти і батьки можуть отримати свідоцтво про закінчення і 9-ї, і 11-ї класів у своїх загальноосвітніх школах. Коротко все. Тому я традиційно дякую Збройним силам України. Традиційно бажаю всім мирного неба над головою. Слава Україні і все буде Україна!